Сьогодні Кабінет міністрів України приймає постанову про затвердження нової тарифної сітки. Це 25 розрядів тарифної сітки. Значить, по першому розряду у нас фактично висококваліфіковані працівники, це і вчителі, і лікарі, і культура, отримують не плюс 13% до чинного рівня заробітної платні, а отримують майже плюс 19% до чинної заробітної платні. Що стосується пенсіонерів і інших соціальних виплат, мінімальний рівень підняття – це плюс 13%. Для того, щоб на місцях не маніпулювали з цифрами, для того, щоб забезпечити гарантовану виплату цих коштів нашим лікарям, вчителям, працівникам культури, бюджетникам, пенсіонерам, Кабінет міністрів сьогодні затверджує конкретні цифри по кожному тарифному розряду. Постанова набуває чинності з моменту набуття чинності внесення змін до закону про державний бюджет. Тобто парламент проголосує закон про державний бюджет, і зразу постанова набуде чинності, і зразу ми здійснимо нарахування і додаткові виплати для 12,5 мільйонів українських громадян. Окремо звертаюсь до пенсіонерів. Ми або окремою відомістю до кінця поточного місяця зробимо цю доплату, або в наступному місяці буде виплата пенсії як за жовтень місяць, так і доплата за вересень місяць. Тому я звертаюсь в першу чергу до органів місцевого самоврядування і до керівників обласних і районних державних адміністрацій. Шановні колеги, на вас лежить відповідальність за те, щоб кошти, які знайшов уряд, дійшли до кожного громадянина країни, а це 12,5 мільйонів громадян, які підпадають під програму підвищення соціальних стандартів, яка запроваджена урядом.